Американці зробили свій вибір на президентських виборах. Новим 46-м очільником держави став політик Джо Байден. За словами експертів, він дуже добре розбирається в Україні, оскільки в адміністрації Обами багато років займався українським питанням. У період 2014-2017 років навіть кілька разів відвідував Україну і виступав з промовою у Верховній Раді. Від імені нового президента США буде залежати доля усього світу, включаючи Україну. Ми запитали у народних експертів, якої вони думки про нового президента США та якими мають бути відносини Америки з Україною. Це говорити складно. Это политика глубокая, поэтому говорить об этом сложно. Вы знаете, нам бы решить вопросы с нашим президентом, а не лезть туда, куда нам не надо, и все. Ну, в первую очередь, это на их стране позначится, а далее побачим. А какие вообще отношения с Америкой такие вот? Ну, це в моїх думках не було таких думок, які ви мені задаєте, вибачте. Ні, я за Трампа була. Ну, надіємося, що буде краще, але вряд ли. А які відносини з Америкою взагалі хотіла б? Дружеские, чтобы не вмешивались в наши дела. Вот, и все было хорошо и у них, и у нас. Вы знаете, я настолько политичный человек, ничего не думаю, я не могу никак. По телевизору смотришь, как будто нормальный. Отвечает на вопросы нормально, ведет себя раскованно так с народом, как будто дружит. Но это, знаете, одно дело на телевидении работать, другое дело общаться с народом. Ничего в лучшую сторону не будет меняться, пока мисс Украина не будет самостоятельной державой и не поддаваться внешнему управлению зарубежных стран. Адекватный старикашка, не более того. А что нам до того президента? Мы думаем, что нашему президенту, вот как он справился со своей бы работой и со своими, и с чего он вообще лез туда, куда ему не надо было лезть. А до Америки что нам? Нами и так будут управлять. Какой бы там ни пришел президент. Без комментариев. Ну, вони нам допомагають. І надалі, щоб допомагали, бо ще ми в стані війни знаходимося. І військова допомога нам потрібна нашій державі. Та й фінансова допомога нам не завадить. А зараз дуже актуальне питання з вакцинацією. У нас поки що ніяких перспектив, як на мій погляд. Ну, то я вважаю, може... Все буде добре. Нічого, не в курсі собі, чесно. Ну, знаєте, що обрали? Ну, слышав, да. Як вважаєте, це якось відобразиться на нашій країні? Та без поняття, не знаю. А які взагалі відносини з Америкою хотіли б? Хороші, мабуть.